Ну, ми взагалі сподіваємося, що незважаючи, буде сланцевий газ чи не буде, Україна все ж таки буде розвиватися. Але знаходження сланцевого газу у нас – це додатковий стимул для нас бути передовою країни. Можна сказати, що Україна має великі поклади. В яких регіонах? Це Східний регіон, Юзівська площина так. І Прикарпатсько-Волинський басейн має поклади. Ми можемо розраховувати сьогодні, правда, це ще без геологічного точного дослідження, десь приблизно на 150 мільярдів метрів кубічних цього газу. Тому що річна потреба України? Річна потреба, нам потрібна сьогодні 50-60. Угу. От. Ми сподіваємося, що за рахунок енергоефективності ми зменшимо все ж таки споживання газу, бо Україна сьогодні споживає газу більше, ніж Франція та Німеччина разом взяти, от, маючи значно менший економічний потенціал сьогодні. Тому сьогодні два питання. Ми з'ясовували два питання. Це взагалі може цей бути видобуток і чи може він бути екологічно таким безпечним.